Будь ласка, як ти оцінюєш сьогоднішню зустріч з міським головою Жмеренки і те, що Юрій Світлак сьогодні не прийшов під будь-якими там підставами на цю зустріч? Хоча була одна людина, яку ми бачили в клітці апеляційного суду серед затриманих, яких потім відпустили. Так, був Стемповський, керуючий справами Жмеренської міської ради. Пан Світлак був відсутній, як він в телефонній розмові пану Стемповському сказав, у зв'язку з роботою на районі. Зустріч ми задоволені частково, в плані аудиту задоволені повністю, в плані громадської ради не задоволені, тому що ми вважаємо цю громадську раду при Жмеринській міській раді аморфною, недієвою. Ми будемо клопотати до міського голови, щоб він рішенням сесії розпустив цю громадську раду і набрав дійсно активну верству населення Жмеринського району Вінницької області, які дійсно хочуть змінити в Жмеринці події на краще, щоб Жмеринка більше не фігурувала на шпальті газети в негативному світі. Скажіть, будь ласка, сьогодні досить такі нервові нотки були, тому що мер заявляв, що громадські організації мною керувати не будуть, мною буде керувати тільки громада, але фактично громадські організації – це є громада, хоча там Вінницька, не Вінницька, Жмеринська. Як ти бачиш, які розклади можуть бути на сесії 18 червня, де однозначно виникнуть суперечки між командою Кушняра і командою Світлака? Пана Кушняра не задовольнило те, що ми ставимо наші вимоги нібито у вигляді ультиматуму. Хоча це не були ультиматуми, це були адекватні вимоги, які ми озвучили, які підуть на благо Жмеринській територіальній громаді. Це не останні вимоги, з часом будуть нові вимоги, але це виключно в інтересах жмеринчан. На сесії 18 числа, я сподіваюся, що все буде більш-менш мирно. Знаю, з боку поліції буде забезпечено максимально громадський порядок. А депутати, сподіваюся, між собою якось помиряться. Тут до політичної виборчої гонки залишилось буквально лічені місяці, два місяці, і вже розпочнеться політична гонка. Зараз їм розпочинати якісь чвари, хай краще вони позмагаються на виборах. Я сподіваюся, що на виборах в Жмеринську міську раду зайдуть дійсно молоді націоналісти, патріоти України, Жмеринки, які будуть щось змінювати, а не намагатися набити кармани. Скажіть, будь ласка, сьогодні прозвучала ще така фраза, що аудит цей швидко не буде. Можливо, тоді варто провести, грубо кажучи, публічний громадський аудит, і щоб люди, які крали, привласнювали або на цьому наживалися, скажімо, понесли відповідальність і не потрапили в нову міську раду. Ми будемо клопотати про громадський аудит, але це може зробити виключно громадська рада. Тому ми кажемо, що громадська рада не діє, треба створювати нову. Ми паралельно будемо клопотати про державний аудит і громадський аудит. Державний аудит, я вважаю, що він має провестися, і пан Кушнір з цим погодився, що його треба проводити. А громадський аудит, це якщо нас вже включать в громадську раду, ми будемо клопотати, щоб прийняли таке рішення. Скажіть, будь ласка, коли ти заходив у міську раду, в яку ти там майже зайшов 27 лютого, які в тебе були емоції? Голова тобі нагадувала про ті всі стільці? 27 лютого я туди не зайшов, мене туди затащили. Сьогодні, на щастя, я зайшов туди на власних ногах. Під охороною поліції? Під охороною поліції. Сказати, що були якісь відчуття, в принципі, ні. Я ж не перший раз в цій міській раді. Голова не боліла, нічого не нагадувала. Кулаки стискались? Ні. Я тобто не тримаю зла на жодних людей. Правоохоронні органи розбрусили в цій ситуації. Хто спровокував, хто розпочав, дадуть правильну кваліфікацію.